Привіт усім! Мене звуть Ірина Грабовська. І нещодавно в видавництві ВАТ вийшла перша книжка моєї фантастичної трилогії «Замки з кришталю», яка називається «Зірки і кіски». І сьогодні я вам розкажу, чому її варто прочитати на блекаутах. Поїхали! Перша причина, чому її треба прочитати, це те, що коли я її писала, я ґрунтувалася на реальних подіях європейського середньовіччя. Це висока культура лицарства, прекрасні турніри, дами, кавалери, лицарський кодекс честі і все таке, що ви звикли читати у відомих лицарських романах типу романа Вальтера Скотта «Айвенго». Друга причина, чому ви маєте прочитати цю книгу, це через те, що тут багато фентезійних рас та країн і багато подорожей та взаємодії між ними. Наприклад, головний герой цієї книги Ян Есервор. Він пташиний шляхтич, тобто він належить до раси крилатого народу, який мешкає в князівстві Бретон. Третя причина, чому ви маєте прочитати цю книгу, це через сильних жіночих персонажів. Я дуже люблю книжки, в яких жінка бере активну участь у сюжеті, коли вона приймає рішення, робить вибори, коли вона реально діє і веде своє життя. Я намагалася написати саме таких персонажів і сподіваюся, що вони вам сподобаються. Четверта причина прочитати цю книгу – це те, що окрім битв і визвольної війни на кількох континентах, тут багато людського. Тут йде мова про людські пристрасті, про кохання, про вірність, про відданість, про заздрощі, про помсту та багато інших чисто людських проявів і якостей, про які можуть іноді забувати за такими великими епічними подіями. І п'ята причина, чому вам варто прочитати цю книгу, це те, що вона неймовірно оформлена. Валерія Плятко, художниця цієї книги, намалювала і мапи, і обкладинку, і прекрасні ілюстрації. Я дуже вдячна видавництву ВАТ за те, що вони зробили з цієї книжки цукерочку. Це допоможе вам створити атмосферу до читання і зануритися у цей неймовірний фантазійний світ. Дякую вам за увагу. Пишіть у коментарях, чи ви придбали таку книжку, і можливо ви її вже почали читати, то я чекаю ваших відгуків.